Привіт, друзі, крінж новини. Цікаві новини із Запорєбріка. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, ставте лайки та коментуйте наші відео, а ми починаємо. Плани Кремля зі створення газового союзу в середній Азії для того, аби збільшити поставки до КНР, схоже, руйнуються. Туркменістан категорично відмовився підключати РФ до свого трубопроводу. З офіційною заявою з цього приводу виступило Міністерство закордонних справ країни. Зазначимо, що Туркменістан є найбільшим постачальником трубопровідного газу в Китаї і стає очевидним, що країна не має наміру пускати Росію. Зону своїх інтересів, заступник голови держконцерну Туркменгаз Мирад Арчаєв різко відреагував на заяву представника МЗС РФ про створення тристороннього газового альянсу РФ казахстан узбекистан Він повідомив, що плани російської влади зачіпають інтереси його країни і є неприйнятними. Арчаєв нагадав, що згідно з діючими контрактами поставки в Китай трубопроводом Туркменістан-Китай наразі можуть здійснювати тільки Туркменістан, Узбекистан і Казахстан. Терміново підписуйтесь на наш телеграм, щоб першими отримати інформацію. Підключення третьої країни не. Планується джерел газу з інших країн для заповнення трубопроводу не передбачено, заявив представник Туркменгазу. Зазначимо, що наразі трубопроводом Туркменістан Китай до КНР перетягують 55 мільярдів кубів газу на рік, з яких 40 мільярдів припадають саме на Туркменістан. Решта обсягів це Узбекистанський і Казахстанський газ. Наразі Москва відчайдушно потребує нового газового ринку, так як внаслідок агресії більше не може качати колишні обсяги в Європу. РФ зараз постачає свій газ до КНР газопроводом Сила Сибіру, але його потужності обмежені обсягами в 16 мільярдів кубів на рік цього взагалі не вистачає для заміщення ринку ЄС. До того ж, Китай погоджується купувати російський газ за ціною в 2,5 рази нижчою, ніж Європа. На цьому я з вами прощаюся. Підписуйтесь на наш канал, натисніть на дзвіночок і не забудьте перейти на наш новий телеграм-канал. Посилання в описі.